сьогодні наші прекрасні керівники гуртків, які займаються дітьми, запропонують вам декілька майстер-класів. Слово я надаю Христині Романівні, вона керівник гуртка. Прошу, Христина Романівна. Доброго дня, мої любі дітоньки. Доброго дня, шановні наші гості. Ми щиро раді вітати вас у станції юних техніків. А тепер у мене є до вас одне таке питання. Яке найулюбленіше свято для наших діток? Які ваші улюблені свята? Хто з вас може сказати? Новий рік. Новий рік, молодці, правильно. А ще день народження. День народження, а ще знаю. А які ще ви перед різдвяно новорічні свята знаєте, які дуже улюблені для вас? Свято Миколая. Свято День Святого Миколая. Тому, оскільки всі дітки його люблять, ми пропонуємо вам перенестися у таку чарівну невеличку подорож. Вперед День Святого Миколая. Уявіть собі, ніч. Всі справи вже давно зроблені. У хаті полагкотять невеличкі гірлянди. І ми пишемо Миколаю листа. Прогадайте, які ваші побажання, мрії, що би ви хотіли. Але ми пропонуємо вам зробити цього листа, адже всі діти пишуть його, а ми зробимо. А в цьому допоможе нам наш керівник гуртка Галина Васильівна. Дітки, я так думаю, що ви вже всі майже писали листи до Святого Миколая, де вказували свої бажання, побажання до нього. Але сьогодні ми з вами зробимо листівочку у вигляді ялинки, яка буде не зовсім традиційною і не буде така, як той лист, якого ви робили. І на цій листівочці ми з вами якраз і висловимо всі свої, ну може не всі, але більш такі традиційні побажання, які ви завжди висловлюєте в листах до Миколая. Ця листівочка буде виготовлена із паперу методом орігамі. Це є такий японський вид мистецтва, який набув дуже великої популярності у світі і на Україні також. Наперед вас, наперед кожного, є вже частинки цієї ялинки, просто ми хотіли вам спростити, трошки полегшити роботу, бо може ви і не стикалися з таким видом мистецтва, як орігамі, тому ми спробували це трошки для вас облегшити. Ялинка така наша, бачите, таку ялиночку ми зробимо, ялинку-листівку. Ялиночка складається із трьох частин, всі три частини є вже складені наперед вас. І ми зараз із вами попробуємо далі зробити її, бо вона складена тільки частково. Тобто кожна частинка ялинки має вже загнуту гілочку. І ці гілочки паралельні теж мають бути зігнуті у всіх трьох частинках. Тому берете, берете всі три частинки наперед себе, будь ласка. Прошу взяти всі три частинки наперед себе. І дивіться, уже одна гілочка зігнута, ви паралельно згинаєте так само до цієї частини. Отак, зігнуть паралельно. Згинаєте всі. Вкладаєте в одну, в другу
і склеюєте. Всі три частинки. Молодці, дітки. Так, я ще цього не можу. Отак. Отаким чином у вас мають бути склеєні всі три частинки ялинки. Дивіться, дітки, щоб було спочатку від більшої до меншої. Клеїмо, так? Прошу, я. Прошу, зараз я все покажу. Дивіться. І тепер закладаємо ось цю частинку. Бачиш, іде більше, потім трошечки менше і потім найменше. Так? То ми беремо яку? Беремо цю. Прошу. Тут намастили клеєм, тепер закладаємо і притискаємо. Намащуєш тут, це вірно. Не завжди в нас Святий Миколай пов'язаний із таким побажанням. Самим першим, чого ми бажаємо від Святого Миколая, це подарунки, в яких є цукерки, правда? Давайте ми тепер, дітки, з вами у нашій коробочці, ви собі можете висипати на столи, і в нашій коробочці пошукати малюночок, який у вас асоціюється із подаруночком. Шукай. Висипай собі на столика. Всі висипаємо на столика і шукаємо подаруночки, які асоціюються у нас із картинка, яка асоціюється з подарунком, яка зображає подарунок. Знайшли? А ну шукаємо. Шукаємо. Знайшли? Молодці! О, я вами пишаюся, ви всі розумники, ви всі молодці. Знайшли? Не знайшли? Знайшли подаруночки. То тепер ми з вами, знаєте, що робимо? Тепер ми з вами беремо і приклеюємо цей подаруночок, який ми знайшли, на нашу ялинку. Де ви собі бажаєте, там собі приклеюємо. Зараз хвилинку клеїмо. Ви берете подаруночок, намащуєте з цієї сторони, що не розмальовано, і приклеюєте собі на ялиночку в тому місці, де вважаєте для себе потрібним. Молодці! Приклеїв? Молодець, розумію. Приклеїв. О, я бачу, ви всі приклеїв. Ні, тут вже намастили. Наклеїв, подарунок. Добре, молодці, наклеїли всі. О, дуже гарно. Дуже гарно. Тепер, дітки, завжди, я так думаю, що ви всі, чи незалежно від того, якого віку, завжди вам приємно отримувати від Миколая якусь іграшку, правда? Шукаємо серед своїх малюночків іграшку і приклеюєте теж її до ялиночки. Шукаєте іграшку. Знайшов іграшку. Розумник, молодець. Знайшла. Молодець, розумієте. Зараз берете клей і приклеюєте собі іграшечку. Ми бажаємо для себе, для своїх родин, миру, злагоди, спокою, правда? І з чим може асоціюватися у нас слово «мир»? Щось дуже так вприйнято у світі, що завжди допускають у небо білих голубів. І кажуть, що це на мир. Правда? Білі голуби. Ошукаємо. У нас з вами в коробочках має бути і білий голуб. Знаходимо і теж приклеюємо голуби. Знаходимо собі і приклеюємо. Вийшло це. Молодець, вийшло. Ось прошу. Щоб у нашій родині було взаєморозуміння, була любов, правда? Завжди хочеться, щоб це було, і такі побажання ми висловлюємо до Миколая. Взаєморозуміння, любов, повага. А з чим у нас асоціюється слово «любов»? Ану, прошу мені сказати, дітки.
З чим у вас асоціюється слово «любов»? З чим у вас? Сердечком. Сердечком. Молодці. І тому ми з вами шукаємо сердечко в наших коробочках і наклеюємо собі сердечко на наші ялинки. Молодці. Молодець, правильно. Правильно. Тепер менше частинку приклеїлося. Приклеїлося, так. Тепер меншу частинку. Так, і тут також у коробочці є ось. Всі побажання. Є. Ану, прошу глянути, дітки, як ваші ялиночки, вам подобаються? Так. Мені дуже сподобалися ваші ялиночки, ви дуже вправно рученьками склеїли своїми, дуже вправно її прикрасили, гарно. Ану, прошу мені показати свої ялиночки, хай ми всі подивимося. Просимо показати свої ялиночки, хай ми всі подивимося. Дуже гарні ялиночки. Давайте ми один одному поплескаємо. Які ми молодці. Як ми правильно все зробили. Молодці, діти. Я вами пишаюся. Молодці. Я думаю, що і ви задоволені, і я задоволена від роботи і від спілкування з вами. Як він отримує інформацію про діток? Звичайно, ви ж побачили, як допомагають йому в цьому ангелики. Ви зробили прекрасні листівочки, а тепер, як ви думаєте, у світі є багато діток? Так, багато. І, напевно, для кожної дитинки потрібно слово ангелика, який за нею буде спостерігати. Тому ми пропонуємо ще один майстер-клас. Це виготовлення ангелика. У нас є різні ангелики. І проводити цей майстер-клас я буду, мене звати Христина Іванівна. Невеличкі заготовочки для кожної дитинки є. Ангелики дуже уважно дивляться, як дітки працюють цілий рік. І все записують у свою книгу, а потім звітують Миколаю або посилають смс на повністю чесні ангелики. Ми будемо робити ось таких повітряних ажурних ангеликів. Їх можна робити не ялиночку, а просто поставити на вікно. Так, заготовочки мають усі. Бачите, наш ангелик має таку спідничку, ось у вас є така спідничка. Має ручки, ось у нас є такі ручки, бачите, у вас на заготовочках. Має крила, знову ж на заготовочці є крила. І має голівеньку з короною такою, який у нас король ангел. Так. Бачите, і такі можуть бути, можете ближче. Дітки, ми промазуємо перше крила клеєм. Промазуємо крила на ось цьому такому чотириботнику. Промазуємо крила. І до них, до кінчиків чотирикутника, прикріплюємо наші ручки. Ось так. Вкладаємо вниз так трошки, бачите? Не рівно так, а ось так вниз ручки. Або по... спочатку ручки, не спідничку, спочатку ручки. Дивіться, ось тут є кутики, ще раз. На цих кутиках, і до цих кутиків ми ось так прикріплюємо наші ручки. Прикріпили? Тоді, хто прикріпив ручки, промазуємо клеєм нашу спідничку і приклеюємо до ручок і крил. Так, на раз, а тут з другого боку. Так, комусь допомогти? Промазуюсь тут. Так, що буде? Молодці діти. Дуже гарно працюють. Так, хто зробив цей етап, тоді промазує голівочку і приклеює голівку. Ось так, у кожного з нас є такий тепер ангел.
Ангел Обелі. Бачите? І він такий повітряний, ажурний, здається, готовий полетить. І понесе ваші побажання. Молодець. Дуже гарно трошки мені. Ангелики ви зробили. Молодці, розумники. І тепер один одному зааплодуємо за таку гарну виконану роботу. Молодці. А тепер у нас для вас є ще один сюрприз. До нас завітали справжні ангелики, які зараз будуть спостерігати, як ви працюєте. Адже ви бачили, сучасний Миколай літає на літаках, на крилах. Йому треба за одну ніч цілу планету облетіти. І тому наші ангелики будуть спостерігати, як же ж ви будете працювати. У нас є вже і лист, такий чудовий лист, і ангел. І ще лишилося що? Літачок. Так, бо мусить дуже швидко в різні держави Миколай долетіти. Тепер вже дуже багато є держав, є дітки, яким треба десь далеко доставити. Ще один важливий. Вас пропонуємо це виготовлення знову ж таки літачка. А ангелики будуть спостерігати. Отже, зараз, дітки, ми будемо робити літачок. Я, як керівник гуртка авіамоделювання, вам розкажу, які є сучасні літачки і з чого вони складаються. Отже, ви бачили в мультику, що у нас сучасний Миколай літає вже не на возику з кіньми, а на справжніх літаках, користується скайпом, мобільним телефоном. Отже, ми будемо робити такі сучасні літачки. У нас буде моделька літачка, вона буде діюча. Ви в будь-який час можете її запустити і погратися. А якщо ні, можете поставити в сервант або прив'язати на люстру, і він буде вам прикрасою в хаті. Отже, зараз ми роздаємо вам всім заготовочки. Ми для вас підготували, щоб ви гарно зробили. Отже, у вас усіх буде ось така заготовочка-планочка. На ній вже прикріплено ось такі платформи, на яких є двосторонній скотч. Також ви будете мати крило і дуже таку цікаву штучку. Це називається стабілізатор і кіль, тобто хвіст літака. Він потрібен для того, щоб літак гарно летів, бо без цієї деталі літак не зможе летіти, а буде в повітрі ось так кувиркатися в різні сторони. А я думаю, хвіст у літаку для того, щоб він мав рівновагу. Так, і рівновагу також. У справжніх літаках на хвистах ще є алерони, які допомагають, це є руль висоти, руль поворотів. У справжніх літаках. Отже, розпочнемо. Спочатку нам треба прикріпити хвостову балку. Тобто, на ці маленькі деталі ми відриваємо два кусочки захисного паперу, щоб оголити двосторонній скотч. Зможемо? Хвалять трохи. Бачу, що хвалять, там тебе самі хвалять.
нас зараз будуть справжні літачки. От ви бачите, на своїх крилах є лінія посередині центру. Це треба там до центру прикріпити. Молодець! Звісно, це? Ну, нічого. Так, по центру. Молодець! Ну, я бачу, у нас тут справжні авіамоделісти, справжні льотчики. Ну, в таких літаках Миколай 100% буде літати по цілому світу і розносити подарунки якнайшвидше для дітей. Але у нас також є, щоб позначити, що це для українського Миколая, у нас є ось такі наклеєчки, прапори. Це також оракал, такі клеєчки, матеріал. І ми будемо ідентифікувати наші літаки, з якої країни прилетів Миколай. Так. Ще у нас є ангели, які можна приклеїти. Серце, зірочку. Голуба. Дух святий. Сечко. Так, кому ще пропустити? Зразу буде видно, звідки прилетіли ці літаки. Хорошо. Зверху зірочку. Зверху можна зверху зірочку. Можна тут зірочку. Авіамоделісти, у вас справи дуже добре виходить. Отже, щоб літачок у нас полетів, щоб він не був просто як сувенір чи як якась прикраса, його ж можна запускати в хаті. То, щоб правильно запускати, треба ось так взяти під крильми. Під крильми піднести вище голови і ось так запустити. Але щоб він дуже гарно летів і далеко летів, його треба збалансувати. Балансуємо ми пластиліну. Ось такі кусочки пластиліну ми будемо приліплювати ось сюди на нос. Таку ми виліпимо кабіну. Ось такі у нас має вийти дуже гарний літачок. Добре, а сердечко де? Прошу. В кожному літачку тут сидить пілот. І, можливо, Миколай тут якраз керує літачком. Сидить тут ще зараз. Я тобі зніму, добре? Кабіну зробиш? Сама? Зробиш кабіну сама?
Який це гарний літачок. Супер. Ну, покажи. О, як красиво. Кіти молодець. Наш один прапор. Я впевнений, що ви дуже класно вітаєте. Пробувати? Це не кажуть, будемо пробувати? Ти хочеш попробувати? Я! Давай! Ходи! Ходи собі! Відкриємо. Ні, ну туди в кутик будемо запускати. Отак вийде. Так беремо вище. Ух ти! Значить, я там ставлю. А ну все, попробуй. Та я сам це будеш у мене пускати. Такі зроблені, добре. Чарівний пил. Ми засинаємо, поринаємо у такий чарівний сон. Нічка чарівничка, глянула у шибку, я затулю лічка і засну не швидко. День була я чимна, бо сьогодні знаю, що для чимних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі Святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий гості завітає, а ясного ран підходуш у гляну. Радістю дістану. Ходить по землі Святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі свят.
святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Серйозний сон такий у нас получився, а де ж наш святий Миколай? Де наш Миколай? Напевно, заблудився. Дуже багато діток. Миколаю! Іду, іду, чую, чую. Ось я пролітав над вашою будівлею і відчув таку сильну енергію, енергію любові і добра. Я відчув, як ви тут гарно трудитеся і всі чекаєте Різдвяних свят. Правда? Так, так. Чекаємо. А ви чекаєте, мабуть, крім свят, ще й подарунки, правда? Так. Отже, за вашу таку, бачу, ви так трудилися, гарні відкриточки робили, ангеликів, літачки, то, мабуть, ви заслужили на подарки. Заслужили, тітки наші, заслужили, Миколаю. О, може, тобі гарних вам свят і від святого Миколая вам такі подаруночки, щоб свята у вас були солодкі і щасливі, щоб ви були здорові і багаті. Дякую. Дітки шоколи, ну, що це? Від того, що Миколай вийшов. Ми чекали Миколая. Бачите, справжній свято Миколая в нас вийшло. Прошу. Ангеликам за ту службу, що вони несуть таку непосильну, також подаруночки. Отже, діточки, всі мають подаруночки. Всі отримали? Бережіть один одного, любіть Боженьку і веселих вам і гарних свят. Я лечу до іншої хатинки, іншим діткам роздавати подаруночки. Бувайте здорові! Що ж, дітки, от і підійшов до завершення наше таке свято, наш чарівний сон і перед День Святого Миколая. Ми вам щиро вдячні за те, що ви завітали до нас. Дякуємо за те, що приймали участь і ви дуже гарно попрацювали. Всі ви молодці.